Особливості обласного бюджету на 2019 рік обговорили на засіданні постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики та земельних відносин. Окрім цього, на розгляд сесії винесли також питання затвердження Снятинському спеціалізованому агролісництву Івано-Франківськ облагроліс технічних документів з благоустрою. На сьогоднішній день в результаті проведених робіт відбулося встановлення меж земельних ділянок загальною площею 632 гектара. На сьогоднішній день ще тривають роботи по внесенню відомостей до Державного земельного кадастру. Весь комплекс робіт із виготовлення даних документації сформовано, проведено.